Інклюзивне телебачення. Діти з інвалідністю з різних куточків України підготували цикл пізнавальних програм. З опівсотні дітей та підлітків з вадами слуху, зору чи порушеннями рухового апарату згуртувалися в проєкт «Ми в ефірі». Хочуть показати, інклюзивна творчість варта більшої уваги, а мрії – реальніші, ніж здаються. Наталія Поломкіна розкаже більше. Українська вишита сорочка сьогодні на піку своєї популярності. Зазвичай ведучі в кадрі читають текст із суфлера. Тетяна підказчиком скористатись не може. З 5 років дівчина сліпа. Та мрія стати телеведучою виявилась сильнішою за фізичне порушення. З кожним роком робила все більше для того, аби мрія не залишилася просто мрією. Тому я постійно борюсь зі своїми страхами. Я б хотіла або знімати щось на соціальні якісь теми, і також мені дуже подобається спортивна журналістика. Усі тексти Тетяна читає шрифтом Брайля, розвиває її пам'ять. Упевнена, своїм прикладом покаже, фізичні порушення – не завада для роботи в кадрі. Тетяна та ще майже півсотні дітей з інвалідністю з усієї країни – учасники проєкту «Ми в ефірі». Його засновниця Діна Ібрагімова більше 30 років навчає дітей телемистецтву. Тривалий час займалася створенням аудіокнижок для малечі з порушеннями зору. Згодом вирішила допомогти дітям з інвалідністю здійснити мрію про роботу на телебаченні. Я знайду все одно для дитини оту особливу нішу, де вона себе відчує, що вона теж може бути на рівні зі всіма. І тому ми планували, що у нас будуть 15 дітей, а тепер їх вже 47. 2 місяці кропіткої роботи, виснажливих зйомок і результат на великому екрані кінотеатру. Спіна затікала, правда, але все було класно. Маленьких телеведучих вітають квітами, нагородами та оплесками. Я хочу більше оплесків, будь ласка. Чесно, я думав, що прийду і будуть просто заняття. Але я не очікував, що будуть прям зйомки на велику камеру. І я попаду коли-то на великий екран кінотеатру. Я дуже рад. Усі програми переклали із жестовою мовою. Зробила це ще одна учасниця – Дарина Бойчук. У дівчини порушення слуху, тому для неї було дуже важливо зробити ролики доступними для дітей зі схожими потребами. Вперше в Україні дитина більше 50 хвилин переклала жестовою мовою. І не просто так. Дитина працювала в кадрі одночасно з телеведучими, передаючи емоції і навіть темпоритм. Серед майбутніх планів і адаптація дитячого контенту, мультиків та програм для малечі з порушенням слуху. Дітки, які не чують, не розуміють мультиків. Вони не розуміють їх, і там немає сурдоперекладу, там немає титровки. Батьки дітей з інвалідністю упевнені, інклюзивне мистецтво варте уваги. Цей проект і подобний проект, він дає якусь надію, можливість реалізувати дітям і батькам побачити, що діти можуть в чомусь себе реалізовувати. Участь в проєкті додала упевненості і Тетяні. З командою сьогодні ділиться планами на майбутнє. Взагалі у мене є мрія стати першою телеведучою в Україні, яка абсолютно незряча. Наталія Поломкіна, Іван Чагур. Новини сьогодні. Україна 24.